Оксана Галилюк – жителька села Чорноморка. Жінка проти об'єднання їхньої громади з містом. Оскільки ми тут самі собі. Оскільки ми тут самі собі, хотілося, щоб ні від кого не залежати. Як то кажуть, коли господар сам в своєму дворі, ніхто не заважає. Він сам знає, куди покласти і звідки взяти. Він знає, як то кажуть, свої закони, свою роботу, свої перспективи. А так, щоб хтось вирішував, це вже не те. Альона Карделяно також проживає у Чорноморці. Говорить, їй не подобається ідея долучити Чорноморську ОТГ до Очакова з центром у місті. Нас устраивает то, что происходит в нашем. Нас влаштовує те, що відбувається в нашому селі. Нам подобається те, що наше село розвивається. У нас шикарний клуб, у нас шикарна сільська рада. І тому прагнути до Очакова, там, де немає нічого, ні доріг, ніяких умов для життя, просто не хочеться. Молодь, якби чорноморці надали трохи більше робочих місць, мені здається, в Очакові взагалі б не було цієї проблеми. Чорноморка не прагнула б туди точно. Чорноморський сільський голова Андрій Дмитренко під час громадських слухань говорить, їхня ОТГ за власні гроші зробила водопровід для сел Осетрівка та Благодатне. Частково відремонтували школу у селі Рівне. Якщо об'єднується об'єднана територіальна громада з містом Очаків Чорноморська, пропонують нашу громаду доєднати до міста Очаків. По чисельності населення в нас 3700 без малого жителів, в місті Очаків 14600. Ми знаємо, що депутатський корпус формується виключно пропорційним чином, тобто представництво в майбутній раді села, території буде значно менше, ніж в місті. У нас є острахи того, що ми не зможемо відстоювати свої інтереси. Сільський голова села Кам'янка Любов Стоянова також була присутня на громадських слуханнях. Їхнє село не входить до жодної ОТГ. Кам'янка не має прямого сполучення із Чорноморкою. Любов Стоянова говорить, чому краще долучитися до Очакова, ніж приєднувати село Кам'янка до Чорноморської ОТГ. Такий заклад, як медична установа «Центральна районна лікарня», яка сьогодні є одна в районі і знаходиться вона в місті, обслуговує жителів і міста, і району. На сьогодні стикнулися ми в більшості із тим, що немає коштів на фінансування цього закладу. В разі створення однієї громади ділити цей заклад не було б такої необхідності. Кошти на фінансування були б одні і жителі отримали б якісні медичні послуги. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, жителі міста також не погоджуються на об'єднання з Чорноморською ОТГ. Є така проблема, вона дійсно є, дійсно наша районна лікарня. Вона зараз не в громаді і не в Очакові. Вона в районі, який, напевно, до осені, коли будуть наступні вибори, припинить свою діяльність. Де вона опиниться, як ми її будемо отримати, питання відкрите. Якщо це буде один район, одна громада, автоматично лікарня стає спільною власністю, як вона і була до 90-го року, і нам її утримувати. Жителька села Рівне Тетяна Хаюк із залу висказала свою думку щодо об'єднання їхньої громади з містом. Ми проти об'єднання із містом Чорноморка, і ми дуже хочемо, Очаків, пробачте, будь ласка, хвилююся, і ми дуже хочемо, щоб нас почули, тому що ми і є держава. А урядовці, які приймають рішення, вони теж чимось аргументуються, але вони бачать цю проблему трошечки не так, не з такої точки зору, з якої бачимо ми. Тому ми дуже хочемо, щоб нас держава почула. На громадських слуханнях був присутній депутат Верховної Ради Олександр Пасічний. Говорить, рішення Чорноморської ОТГ передасть до Міністерства регіонального розвитку. Є критерії, по яким спроможності громад. Є один критерій, по якому громада не проходить. Тому міністерство пропонувало якісь інші зміни. Будемо просити, чи виключення з правил, чи може дійсно буде приєднання тих громад, які є ще білі на карті України. Олександр Герець, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.